Уродженець Запоріжжя, спортивний журналіст та коментатор Роберто Моралес, який розпочинав кар'єру на Запорізькій обласній державній телерадіокомпанії, залишився без житла внаслідок вибуху газу у столичній багатоповерхівці. Розповідає, його квартира розташовувалася на 10-му поверсі, поруч із епіцентром вибуху. Вдома була родина, двоє дітей 13 та 16 років і їхня мати. Вони самі вибігли з тієї квартири, тому що далі все ставало гірше. Наслідки не тільки вибуху. Потім піднялося величезне полум'я, яке ледь не сягало сусіднього будинку. І окрім руйнувань, які були на початку після вибуху, далі все вигорало. І вигорило, мабуть, більше, і вигорання було знищено не менше, ніж першим вибухом. Наш кіт, його врятували рятувальники. Тому що вже не мали мої нагоди його забрати. Абсолютна більшість помешкання, вона вже не існує. І не буде відновлена вже взагалі ніколи. Частина цього будинку просто перестане існувати. Така попередня інформація, але навряд чи вона вже зміниться. Родина журналіста жила у цій квартирі з 2010 року. Травм внаслідок вибуху і пожежі не зазнали. Зараз перебувають у безпеці, каже Роберто Моралес. Його на той момент удома не було. З травня 2023 року служить у лавах ЗСУ. Нагадаємо, вночі 22 червня у 16-поверхівці в Дніпровському районі Києва стався вибух. За попередньою версією слідства, спричинив це побутовий газ. Про це на місці події сказав тимчасовий виконувач обов'язків начальника столичної поліції Дмитро Шумейко. Внаслідок вибуху загинули троє людей, ще дев'ятеро травмувалися.